Народ, всім привіт! Велосипедисти! Справжні велосипедисти! Пішки, але велосипедисти! Так, вирушили без велосипедів у зимову дводенну подорож. Будемо ночувати в наметах. Воу-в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 оу! Цивілізації поряд ніякої не буде. Кругом ліс, вовки, кабани, лосі, олені, косулі. І велосипедисти. Ага. Ну все ж подобається. Інше подобається. Надивилися ми відео на ютубі. І всі такі веселі, бадьорі, йдемо зимою. Походи, виходять, тут всіх сніжок лежить, там морозець. Сонечко світе. Ну ми думаємо, підемо теж прогуляємося, буде така погода, класна. Ага. Вилізли, сніг вали. Плюс 4. Це добре, що сніг, а не дощ. Пройшли ми вже лісом 5 кілометрів, сніг вали, чим далі в ліс, тим більше снігу, дороги заметені і слідів від людей стає все менше. Треба що, попити що? Чайку, відпочити. Кого менше? Слідів від людей. А я думав людей. Оце взяли Миколу з собою, кожні 200 метрів зупиняється, п'є чайок. Оце ми з ним будемо, мабуть, до ночі йти до нашої точки. А потім потім кинемо його і підемо самі. Та це, мабуть, зараз його залишимо тут. Побудую собі з гіляк бунгало. Ідіть, я тут ось хай ночує. На цьому. Можливо, його колись тут лісники ложе, знають. Ложе, царське таке ложе. Мені тут подобається. Це бачите, яке ліниве. Ліниве. Глидаче. І до того ж. Вийшли ми. Перший в такий похід дводенний, зимовий, з ночівлею. Ні в кого нічого немає, ніхто не має спеціального обладнання для зимових походів. Те, що вдома знайшли, з цим і ліземо. Так що не перемикайте канал, слідкуйте за нашими пригодами. Чим далі, тим веселіше і більше трешу. A few moments later. След шагайте, болото топке! Протопали ми нашим зимовим лісом вже. 10 кілометрів, валив такий моцний сніг лопатий, а зараз наче припиняється потроху. Ну то так і має бути, дивилися погоду, зараз має сніг вже через пару годин взагалі припинитися, і на вечір має бути мороз, так що ми намети будемо ставити вже по морозу і в так більш-менш сухому лісі. Ну а зараз плюс 4, відповідно, що в лісі доволі волого. Зараз поїмо, перепочинемо і підемо далі. Півшляху ми пройшли вже за сьогодні. Ще стільки ж нам лишилося. Як тобі наші пригоди? Чуєш? Та пригоди гарні, тільки мокрі ми всі. Я пізно надягнув від дощу, бачиш, у мене куртка всередині мокра. І це вже не допомагає, все мокре. Якби треба було раніше трохи зорієнтуватися. Але є ковбаса. Ось дивіться. Так що, гадаю, що ми виживемо. Поїли ми, відпочили, чайочком запили і рухаємося далі через ліс. Сніжок знов почав іти, ну то нічого, нам вже трошки лишилося. Прийдемо на нашу фінішну локацію, розіб'ємо табір, там вже посушимо наші речі, перевдягнемося у сухе. А тут трошки лишилося, може з кілометр, і ми вийдемо до руїн колишнього військового аеродрому, що був поблизу села Іванівка. Так, отуди ліворуч дорога пішла накатана лісовозами, а нам іти прямо по непротоптаній дорозі. Зараз ми її протопчемо і все буде чудово. Ти не кажи,
кажи, що нам прямо. Прямо. Прямо? Так. Друзі, що вам скажу? Сіли на обід ми. Це піпець. Поїли, все було добре. Я не знаю, чи він щось з'їв. Ну, дорога... Ні, дорога є, але... Але снігу багато. Він каже, пішли сюди. Кажу, туди. До речі, бачите, тут сліди лосячі. Лосі. Третього року. Лосі, ось ще два лосі пішло. В общем, якось так. Я не знаю, довго ще ми так пройдемо це по снігу. Вилізли ми із лісу. 4 Робінзони Крузо. Дотіліпали ми до села Іванівка. Отам село Іванівка позаду. А нам туди вгору зараз йти. Тільки вийшли з лісу і знову нам повертатися до лісу. Ну але вже не лісовими ґрунтовками, а нормально асфальтованою дорогою. Ось скажіть, хіба можна нас назвати нормальними, адекватними людьми? Дорослі люди. Ні, ото сидіти вдома, біля телека, теплі в добрі зі своїми рідними. Вихідний день, субота. Ми якогось незрозумілого чого потопали в ліс ночувати. Ну, я думаю, все буде круто. Найскладніший етап, один із найскладніших. Ми вже подолали, пройшли 15 кілометрів засніженим лісом. І лишилося нам розбити табір і заночувати в ньому. Ну, сподіваюся, то буде дрібниця. Сніжок наче заспокоюється, тільки такий добрячий лопатий валив. І має температура вже після обід опускатися потроху до нуля, а далі до мінусової температури. Що скажете, хлопці? Все добре, супер. Настрій супер. А якого розміру пан чоботи носить? Має чоботи, 45-й. Та більше, 49-й. Прийшли ми до нашого місця базування, зараз там народ розбиває табір. А я взявся заготовляти дрова, тому що в першу чергу треба зігрітися після такого походу. Всі прийшли мокрі, змерзлі, тому будемо зараз готувати дрова на вечір і на ніч. І грітися, і сушитися біля вогнища. Ну і звісно, що готувати вечерю. А вечеря буде от така смачна. Вогнище ми розпалили, дрова підготовили. І зараз будемо готувати вже вечерю. На вечерю у нас смачна, ну мабуть, що смачна буде, солянка. Я її, правда, ніколи не готував, це буде вперше. Сильне заявлення. Перевіряти я його, звісно, не буду. Але сподіваюся, все буде добре. Всі будуть задоволені і все буде смачно. На вулиці вже стемніло, ми приготували отакий смачний суп, називається солянка, а може це не суп, може просто солянка називається. Неважливо, коротше, приготували ми смачну солянку. Зараз будемо вечеряти, погріємося тою солянкою, потім будемо сидіти біля вогнища, вести теревені, наша постійна рубрика, теревені з географом. І, в принципі, будемо готуватися вже до сну. На вулиці сніг завершився, діло йде до морозу. Вітерець трошки піднявся, але в принципі не холодно. Перевдягнувся в сухенькому, біля вогнища тепло, гаряча соляночка. От таке. Так що, якщо хто вирішив йти гуляти з ночілою в ліс зимою, не бійтеся, вирушайте, йдіть. Вся проблема у нас отут. Головне отут, а себе. І головне, дайте координати, щоб вас потім приїхала команда. Ще важливий момент. Самому йти все одно якось незручно, стрьомно. Шукайте таких же відбитих, як і ви. І в компанії завжди весело, завжди непомітно промайне час. І якщо раптом буде холодно, то завжди можна до когось залізти і погрітися. 22:30, ми сидимо біля вогнища, гріємося. На вулиці вже береться мороз, там вже давно взявся. Десь відчувається мінус один, мінус два, тому що на столі вода замерзла. Добре, що вже не мете, із дерев не капає. Для вогнища класно сидіти, не відчувається, що лютий місяць, зима, наче холодно, класно.
А от же коли підемо до намету спати, інше буде відчуття. Сподіваюся, буде комфортно ночувати, комфортно буде спати, не позмерзаємо. Ну подивимося, це для нас певно перша така ночівля буде. Спробуємо, як воно зимою ночувати, вже зробимо висновки. І наступного разу буде краще все організовано на вищому рівні і більшим комфортом. Ну а ви, друзі, якщо зберетеся теж, як ми зимою йти в похід, передивіться багато відео на ютубі, перечитайте багато форумів, наберіться досвіду, а тоді вже йдіть. Тому що так просто йти, то неправильно, мабуть. Доброго ранку, бомжі на зв'язку. Чи не бомжі, а ті білі ходоки. Ніч пройшла ідеально, краще навіть важко уявити. Зима, лютий місяць, я в наметі ночував, супер. Думав, вночі замерзну, намет у мене взагалі не зимовий, однослойний, такий літній. Але нормально, доволі комфортно було спати. Не те, що комфортно, а просто тут, тепло, класно. Я собі перед тим, як лягати спати, спальник накидав. Три пляшки з водою, з кип'ятком. І з 2 до 6 години ранку водичка мене гріла, класно було. А вже о 6 годині я пляшки повикидав, заліз в літній спальник і в зимовий спальник. І далі ще 2 годинки у 2 спальниках поспав, просто шикарно, тепло. Навіть натяку на замерзання не було. А все зараз виліз, дивлюся, палатка вся в конденсаті, треба буде сушити її. Так що, народ, зимою, якщо надумаєте в такі походи, то збирайтеся, йдіть. Нічого тут страшного, надприроднього немає. Треба просто себе налаштувати правильно, зібратися і йти. Щось в цьому прикольного є. До речі, я спав, навіть не вдягався тепло. Ось у мене термобілизна ЗСУшна. Оце лише в ній я і спав. Теплі шкарпетки і все. І на голову. Ось на голову вдягав теплу балаклаву. Так, до речі, що ми тут в наметі зараз відбувається? От тут я свої лахи покидав. Вчора перевдягався. От. З вулиці намет у мене накритий зверху плівкою. Знизу теж підлога в мене плівкою вкрита. І ось о. Всередині по периметру от такий воно, як воно називається, не знаю, п'янка не п'янка, утеплювач, не утеплювач, також по периметру воно в мене висить, аби не піддувало з вулиці. Народ же прокинувся десь, мабуть, годинку тому, треба й мені вилазити, а не хочеться, бо тепло, а там холодно, мабуть, на вулиці. Взяти екіп, який потрібний на цю температуру. Мінус 7, до речі, зараз зранку, вночі, мабуть, було трошки більше. Тепло було, я не знаю, як кому, мені в палатці було в наметі дуже тепло. От так. Зраночку кава, кашка, овсянка. Зараз сижу ось як в цьому, в телевізорі. Спалось, значить, ділюсь опитом. Купив спасательний спальничок, той, який плівочка, блістяща, така манесенька. От. Взяв, вдягнув його на звичайний спальник. От. Зігрівся дуже швидко. Ну, просто там хвилин за 20 було навіть жарко. От. Але фізику не відміниш.
чудес не буває. Десь о третій я прокинувся від того, що у мене від конденсату намокрив спальник мій. От. Я оцю фігню нафіг викинув, вкрився сухеньким спальничком і далі вже було супер. Так що ота штука, вона працює лише як, ну, задля того, щоб зігрітися терміново. От. А жити постійно в ньому не варто. Спальники Nature Hike. Екстрим мінус 13, комфорт мінус 8, спалось шикарно. Ми поснідали, попили чайку, кави і вирушили невеличку мандрівку тутешніми лісами до річки, до Дінця. Зараз подивимося на землю в річку і пройдемося трошки течією. Тут джерела на березі річки є. Для них зроблені такі крейдяні ванни, як там воно називається. Красиво, коротше, так. Зараз збираємося і вирушаємо додому. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Якщо не сподобалося, все одно підписуйтеся на канал, ставте дизлайки. До нових зустрічей, до побачення.